Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді ось такий тестер. Його ще називають транзистор-тестер. Більше є SR-тестер, тому що в багатьох випадках його використовують тільки для перевірки конденсаторів. Пізніше я поясню чому. Це модель LCR-T4, або ще продається в інтернеті під назвою Mega 328, по назві чіпа, на базі якого все це спаяно. Ця модель тестера, можна сказати, стала народною. У мене це сама перша версія тестера на стоковій англійській прошивочці. Зараз з'явилися новіші збірочки цього тестера з більшими функціями. Сам тестер продається у вигляді платки, на якій розміщено дисплей, панелька для перевірки елементів, площадочка для перевірки SMD компонентів і кнопочка запуску теста. Живиться від батареєчки типу 6F22 або просто крона. Продається в звичайному кульочку, ось такому. При бажанні можна користуватися ним і так, але багато хто робить саморобні корпуса. Корпус я замовив у китайців, там він трішки дешевше. Ну що ж, давайте зараз подивимося, на що здатне це шедевральне диво техніки. Або давайте, мабуть, зараз його складемо в корпус уже, а потім будемо перевіряти його функції. Так, розпаковуємо наш корпус. Пакетик пустий. І корпус до нашого тестера. Так, сам корпус виконаний з акрилу. В комплекті всі необхідні болтики, гаєчки, втулочки. Зараз потрібно зняти захисну плівочку. Капець, як це зробити? У мене немає нігтів, йолки-палки, хитайте, блін.
І так, згорем пополам відклеїли захисну бумажечку. Такий вигляд має корпус, прозорий акрил. Ну що ж, давайте його тепер будемо складати. Так, це поки ми в сторону. І будемо крутити за допомогою... Ой, хомячок дає твердочки. Хомячок, батарейки, мабуть, вмерли. Слава Україні! Батарейки живі, жити будемо. Так, крутити будемо за допомогою ось цього наборчика. Чудовий наборчик куплявся у нас в Україні. 45 різних предметів в зручному кейсі. Якість на висоті, як не дивно. Абсолютно всі види викруточок, плюс біти під гаєчки. В комплекті також маємо пінцетик, подовжувач, ну і звичайно сама викрутка. Так, перше, що ми будемо, це на втулочки поставимо саму плату. Дістаємо болтики. Так, більше, я так розумію, це для корпуса. Поки що в сторону. 4 гаєчки туди і нам потрібні менші. Ну що ж, ось такий кінцевий результат. Під батареєчку підклеїли уплотнитель, щоб вона не болталася всередині. Корпус, звичайно, трішки, як завжди в китайців, не підігнаний. Тут сильно впирається в дисплей, тому довелось випилювати, щоб оця панелька могла працювати адекватно. Потрібно було ще випиляти бокову, тому що трішки цепляє рычажок. Нормально. Тепер давайте його протестуємо на детальках. Я підготував декілька деталек. Новенькі тут є, беушні, негодні. А, ще одне. Після покупки одразу потрібно його відкалібрувати. Це робиться дуже просто. Для цього ми беремо ось таку перемичечку. Нам потрібно замкнути оці 3 контакти під номером 1, 2, 3. І в майбутньому нам понадобиться конденсатор від 100 нанофарад. Він потрібен також для калібровки. І так, тиснемо кнопочку перевірки. Прилад пише, що в майбутньому нам понадобиться конденсатор, ми його вже приготували. І розпочався процес калібровки. Тепер прилад просить нас забрати цю перемичку. Ми її витягуємо. Процес калібровки продовжується. І тепер він просить нас між виводами 1 і 3 ставити конденсатор ємністю від 100 нанофарад. Все, тест закінчено і ми можемо користуватися нашим приладом. Ну що ж, давайте почнемо перевірку елементів. Почнемо з самого простенького, це резистор. Вставляємо в нашу панельку між другим і першим виводом. І тест. Як ми бачимо, між першим і другим виводом у нас резистор на 34 кОм. 33. Беремо інший резистор, вставляємо між третьою і первою. – 12,6 кОм.
Так, також ним можна перевіряти діоди. Беремо ось такий діодик. Як ми бачимо, між першим і другим виводом у нас діод. Також показує, де анод і де катод. Також можна перевіряти і світлодіоди. Ставимо його між першим і третім. Під час перевірки світлодіодик моргне і потім висвітляться його параметри. Також прилад дозволяє перевіряти транзистори. Візьмемо ось, наприклад, оцей новенький. Як ми бачимо, прилад виявив, що це транзистор ПНП. І також можна визначити, до якого контакта підключена база, колектор і емітер. Візьмемо потужний транзистор. Прижимати сильно не буду, бо ножки великі. Це транзистор іншого типу NPN. Як ми бачимо, теж база, колектор, емітер. Якщо транзистор не годний, то він може, давайте ось цей. Це 100% несправний транзистор. І прилад його виявив як два діода. Добре, також цим приладом можна виміряти індуктивність. Знайшов ось таку індуктивність із старого телевізора. Давайте її зараз подивимося. Як ми бачимо, прилад показує опір і індуктивність. Давайте зараз спробуємо перевірити оцю котушечку, якщо вона сюди стане. Мабуть, вона сюди не стане. Давайте отак спробуємо. О. Тест. Як ви бачимо, 3,5 Ом, 0,07 мілігенрі. І ми перейшли до конденсаторів. І ще один важливий момент. Перед перевіркою будь-яких конденсаторів їх бажано розряджати. У мене ці конденсатори вже розряджені, так що я їх не буду розряджати, але ви, якщо ви паєте особливо великої ємності, то обов'язково замкніть їх виводи, щоб не отримати під самому і не спалити прилад. Давайте почнемо з нових конденсаторів. Наприклад, ось цей новий конденсатор. Між другим і першим виводом. Тест. Сам конденсатор на 25 вольт. А скільки мікрофарад? 100. Добре, 107 мікрофарад, ESR 0,7 Ома і Veloz 1,4%. Тепер чому його цей прилад називає ще ESR метром і чому його використовують в більшості для перевірки конденсаторів? Саме завдяки тому, що він показує параметри ESR. Параметри ESR для електролітичних конденсаторів можна подивитись по таблиці, вона є в інтернеті. Але якщо в загальному і коротко, то у справного конденсатора ESR не має перевищувати 1 Ома. Це в конденсаторах ємністю від 4,7 мікрофарада. В конденсаторах 1 мікрофарад ESR може і 5 Ом бути. А параметр Veloz не має перевищувати 3-5%. Давайте тепер візьмемо конденсатор 1 мікрофарад. І тут параметр ESR 6 Ома. Конденсатор 1 мікрофарад, Veloz 1,1%.
І конденсатори БУ, зараз подивимося, який параметр там. Так, візьмемо цей, тут вже і маркировка стерта. Конденсатор на 40 мікрофарад, скоріше всього на 50. Падіння 62%, значно перевищує норму. І ESR 3,1 Ома теж перевищує норму. Такі конденсатори йдуть під заміну. Візьмемо ще один дуже старий конденсатор. Навіть не знаю звідки це, мабуть, з 70-х років. Ставимо його сюди. Ну а тут конденсатор на 20 мікрофарад, здається. Так, на 20 мікрофарад, ну, як ми бачимо, 19,78, але параметри саморозряду 33% і ESR аж 0,14 кОм. І ось чому цей прилад ще називають ESR метром. Тому що його використовують більшості для перевірки конденсаторів, саме параметрів саморозряду і параметр ESR. На звичайному тестері, якби ми перевіряли такий конденсатор, як ми бачимо, цей конденсатор ємність 20 мікрофарад. Але параметри ESR і саморозряду значно завищені. Якщо ми ввімкнемо звичайний тестер, в мене є тут перевірка конденсаторів. Ставимо конденсатор і ми бачимо його тільки ємність. І помилково можемо вважати, що він годний. Але це буде не так, він не буде працювати. Саме тому більшість ремонтників використовують цей прилад тільки для перевірки конденсаторів. Ну і попутно там вже перевіряють в основному транзистори, мосфети, дуже рідко діоди. Ну що ж, взагалі рекомендую цей прилад для покупки, хто займається радіоелектронікою. В майбутньому бажано ще зробити, оскільки тут є місто куди, збоку, можна тут, можна навіть і тут поцепити роз'ємчики під отакі щупчики, то буде взагалі нормально, щоб можна було міряти радіодеталі прямо на платі. Ну що ж, на цьому відеоогляд нашого тестера завершено. Якщо відео було для вас корисне, лайки і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.